Ми вже декілька засідань оргкомітету місцевого провели, проводимо його спільно з нашими партнерами із Держагентства з управління зони відчуження. В Zoom-режимі присутні представники Чорнобильської АЕС і Атомремонтсервісу. І ми вже напрацювали певний пул ключових заходів, які будуть в Славутищі, і тих заходів, які є і загальнодержавними. До загальнодержавних заходів, які безпосередньо стосуються Славутища, є наша ніч пам'яті традиційна, і взагалі ми розглядаємо можливість включення її до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, тому що це просто унікальна подія, унікальні речі, унікальна емоція. Коли люди вшановують пам'ять, отут емоція, отут вшанування пам'яті Чорнобильської. Хай вибачають всі інші, але саме я відчуваю в Славутищі ці мурашки по шкірі, коли люди вшановують і вночі йдуть до нашого меморіалу. Це наша конференція ІНУДЕКО, міжнародна науково-практична конференція ІНУДЕКО, яку ми проводимо спільно з ДАЗВом і з Чорнобильською АЕС 27, 28, 29 квітня. В три дні вона буде відбуватися, переважно в онлайн-режимі, зрозуміло, що є обмеження, але частково буде і в режимі живого спілкування, в обмеженій кількості учасників. Один день буде на Чорнобильській АЕС в зоні відчуження, два дні Славутич, і цей захід включений до загальнодержавних, як круглий стіл діалогу, в тому числі з панелью щодо взаємовідносин з Фукусімою, обміну думками щодо їх трагедії. І тут у нас тісні зв'язки, і ми працюємо з цим постійно. Це ті, які загальнодержавні заходи, в яких ми приймаємо безпосередню участь. Зрозуміло, що ми тримаємо руку на пульсі щодо повернення всіх пільг і соціальних гарантій для чорнобильців. З цим, як завжди, важко, тому що згадують лише напередодні 26 квітня, і потім швиденько забувають вже 30 квітня або 1 травня, тому що далі заходи змінюють чорнобильські інші, і цьому уваги ні від кого немає. Тому ми наполягаємо, щоб в цьому році, все-таки, незважаючи на обмеження пандемії, були проведені парламентські слухання, щоб було рішення, відповідна постанова Верховної Ради щодо парламентських слухань, які чітко зазначено, в якому режимі будуть повернуті всі соціальні гарантії чорнобильцям. Тому що їх фактично в переважній більшості було прибрано або обрізано до такого стану, що вони не є реальними, ну просто не є реальними. Все це включено в програму заходів і загальнодержавного рівня, але ж знову-таки покладено на Кабмін, на Міністерство фінансів, знайти можливість щодо фінансування. І з цим завжди проблеми. І ми не перший рік знаємо, що це закінчується, ну, в кращому випадку, одноразовими виплатами, але не суттєвими змінами, ті, які ми очікуємо. Ну, що найпростіше, треба зробити якісне оздоровлення і диспансеризацію наших ліквідаторів, учасників ліквідації постраждалих від Чорнобильської трагедії. От ці речі треба повернути обов'язково. Тому на цьому акцентуємо увагу і за цим пильно слідкуємо. Щодо місцевих заходів, також Славутич визначився з переважним планом заходів. Звичайно, це спортивні, це культурно-мистецькі заходи, але я виділив, ну, мабуть, декілька таких ключових, окрім ночі пам'яті, і ми хочемо, щоб вона була не в онлайн-режимі, як в минулому році, а вживу. І навіть під великим питанням проведення масляної свята Колодія в цьому році, тому що ми не знаємо, в якому ми будемо режимі і в якій зоні знаходитись, і викликати загрозу збільшення захворюваності через масові заходи на Колодія, щоб ми потім втратили можливість проведення ночі пам'яті, ми б не хотіли. Тому під великим питанням свято Колодія в Славутичі, я думаю, як і в багатьох інших містах. Ніч пам'яті традиційна, 00:23. Сподіваюся, що долучиться до нас і обласна державна адміністрація щодо підсилення і промоції заходів, і участі в самих заходах. Традиційно це покладання квітів, це молебень. І в цьому році ми хочемо повторити свічку пам'яті в вікні. Мені здається, це такий чуттєвий захід був в минулому році. Ми хочемо зробити його традиційним. 25 квітня, 23:00, запали свічку в своєму вікні, вшанують пам'ять ліквідаторів, вшанують пам'ять учасників ліквідації наслідків Чорнобильської трагедії. І хочу, щоб Славутич долучився до цього, і ми будемо весь квітень проводити таку масштабну інформаційну кампанію для того, щоб максимальна кількість людей долучилась до цієї акції. 26 квітня
У нас є гарні плани висадити білі троянди біля пам'ятного знаку будівельникам Славутича. Це біля Тбіліського кварталу, напроти магазину «Союз», та алея, яка йде до поліції. Там буде висаджено близько 200 білих троянд, і це будуть робити прип'ятчани. Разом з ними ми хочемо зробити таку класну акцію спільно з ДАЗВом, з агентством зони відчуження, які будуть робити те ж саме, білі троянди, висаджувати в місті Прип'яті. Ми хочемо повернути троянди в Славутич, вони були гарні, прикрашали наше місто. І це є певний символ Прип'яті. Ми провели опитування прип'ячан, чим вони пам'ятають своє місто. І це троянди. Це справді троянди. Чому біла? Тому що в нас є, по-перше, подарунок від наших французьких друзів сорт Славутич, який є білим. Ну і це символ відродження. А крім того, навколо цієї квітки троянди ми будемо проводити таку цікаву акцію серед дітей. Орігамі з паперу, 1000 квіток білих троянд хочемо виготовити і розіслати по всьому світу. Тобто 1000 білих троянд роз'їдуться по всьому світу від Славутича. І це теж ще одна така цікава від нас акція. Тільки діти роблять ці троянди? Або ще також працівники, наприклад, можуть робити? Хто завгодно може долучитись до акції, але ми хочемо, щоб це було точно не менше 1000. Це щось на кшталт журавлика японського, зрозуміло, що тут є певний плагіат від нас, вибачайте. Але мені здається, що емоція буде класна. І ми повернемо дітей, знову ж таки, до теми Чорнобиля. До теми Чорнобиля. До речі, на це є запит. Запит від інших міст, від інших областей. А Славутич проводить уроки чорнобильські 26-го. Так, проводимо. А дайте нам, будь ласка, матеріали, щоб ми могли провести теж на гарному рівні, не вигадувати щось від себе. На жаль, на загальнодержавному рівні немає такого уніфікованого уроку чорнобильського, який можна було провести. Це, до речі, понеділок, перший урок 26-го. І ми звертались з цим до Міністерства освіти. Сподіваємося, що, можливо, ще й буде зворотній зв'язок, що буде оголошено уроком пам'яті Чорнобиля. Але Славутич це точно робить, і Славутич пропонує іншим долучитись до нашої ініціативи і дає вам методичні рекомендації, як це саме провести. Це теж непроста робота, і наші фахівці, наші освітяни долучились до неї, я їм за це дякую. А найголовніше, що є запит від інших міст, які пропонують свою солідарність в цьому питанні. Біла троянда буде в цьому році, мабуть, це такий символ 35-х роковин, саме буде ця біла троянда. Також в рамках заходів ми відкриваємо кімнату Прип'яті в нашому музеї. До 26 квітня ми хочемо, щоб вона вже з'явилась. Це буде відтворення автентичної кухні квартири Прип'яті, така уніфікована збірна кухня, на якій можна посидіти, поспілкуватись, випити чаю з залізного чайничка, який на плитці закипятити, і поспілкуватись з тими, хто жив в Прип'яті, учасниками ліквідації аварії. Тобто така більш інтерактивна кімната буде, ніж просто музейна кімната з фотографіями або експонатами. Серед наших заходів, ну, мабуть, ключові всі, звичайно, це легкоатлетичний пробіг, і ми хочемо в цьому році зробити дві події щодо пробігу. Хочемо зробити естафету 35 кілометрів, 10 учасників по 3,5 кілометри, виставити команди від організації міста, це, можливо, декілька команд від організації, якщо велика, наприклад, ЧАЕС або Атомремонтсервіс, і долучити до цього міста супутники, щоб вони також солідарно з нами провели таку естафету пам'яті Чорнобильської на 35 кілометрів. Серед змін, мабуть, в спортивних це є ключова подія. От такі плани у нас на ці 35 роковини. Звісно, це будуть шанування наших ліквідаторів, шанування наших прип'ятчан. Ми не будемо проводити їх масово в кіноконцертному комплексі чи в залі урочистих подій. Це будуть привітання вдома разом з молодіжною радою. Ми визначаємось по адресам, по переліку з тим, з ким ми працюємо. Долучився до цього профспілковий комітет НЕК «Енергоатом». Олексій Васильович Лича, йому вдячний за це. Він завжди активний і завжди допомагає і нашим ветеранам, і місту в тому числі. Тому сподіваюся, все буде добре, нам вдасться це зробити і на достойному рівні вшанувати пам'ять наших ліквідаторів, згадати про всіх, кого немає сьогодні з нами. І найголовніше – зробити правильні висновки на майбутнє щодо
тих подій, які були 35 років назад, щоб такого ніколи не повторювалося.